Волейбол на Тячівщині чи не найпоширеніший вид спорту. Майже у кожному населеному пункті є своя команда, а подекуди і не одна. Так цього разу у спортивному комплексі «Арена Тячів» відбувся Кубок Тересви. Турнір відбувається вперше. Надіюся, що він стане у нас постійним. У Тересві дуже добре розвинутий футбол, але волейбол. Є люди, ходять, грають в волейбол, але дуже невелика кількість. У змаганнях взяли участь команди із Тересви, із Нижньої Апші, спортсмени із Дубового, волейболісти із села Ганичі, а також два жіночі колективи. У нас він, мені так кажеться, що рівень гри при такому возрасті достатньо високий, скажімо так. В нашому районі є багато команд, ви вже побачили, це ще не є всі команди, але всі стараються досягнути певних результатів. Ми раді участвувати в цьому турнірі. Це продовження, так би сказати, наших турнірів, що проводяться в Дубовому, бо проводився і Кубок Шеверів, і Кубок Тересянської долини. А це от з'явилася нова команда Тересу, яка організовує свій турнір, в якому ми будемо брати участь, і він буде в календарі, в спортивному календарі спортивних змагань. Організатори турніру також запросили команду із сусідньої Румунії – місто Баямаре. Наша команда грає ще з 2000 року, тому ми так і називаємося «Друзі 2000». В Україні ми вже вп'яте, а в цьому турнірі бажаємо, аби перемогу здобули найкращі, але краще нас немає. Учасники турніру зізнаються, волейбол на Тячівщині популярний здебільшого серед старшого покоління. Молодь сьогодні спортом не цікавиться. І саме таким чином вони намагаються популяризувати цю гру у районі і залучити якомога більше молоді до здорового способу життя. Молодь побачила, що всі приходили, хтось зацікавився, тому молодь у нас немає, тільки такі старші люди, всі від 30 і вище, мало хто приходить, так не зацікавлені. Це отак, ну, як показний рівень волейбольний. Ми вовлікаємо в цей процес, стараємося вовлікати чим більше молоді, щоб було нам заміна. У результаті запеклих змагань на третій позиції спортсмени із Тересви, друге місце посіла команда із Нижньої Апші, а переможцями стали волейболісти із Румунії, місто Баямаре. Учасників нагородили грамотами, найкращим вручили кубки. Турнір відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.